Привіт, друзі! З вами Олег Новорок, і сьогодні я маю гарні новини для всіх, хто шукає роботу в Польщі в зимовий період. Заходячи наперед, скажу, що ця робота пасуватиме як для чоловіків, так і для жінок, а також сімейним парам. Що ж це за робота? Це фабрика з 25-річним досвідом, яка займається виготовленням високоякісних меблів для офісів, будинків та квартир. Підприємство розташоване в місті Брану, що за 100 км від Гданська, тому влітку дорога до моря у вас займе не більше 20 хвилин громадським транспортом. Загалом підприємство надає максимально комфортні умови для працівників, а саме робота лише в денні зміни по 8 годин з можливістю опрацьовувати додаткові години. Нескладні виробничі процеси, переважно автоматизовані з розміреним темпом роботи. Комфортне житло, яке розташоване в пішій досяжності від роботи. Ну і звичайно висока погодинна ставка, яка варіюється від 21,5 і до 28 злотих на годину. З огляду на вище наведену інформацію можна зрозуміти, що робота підходить абсолютно для кожного. Тому якщо вас зацікавило це підприємство, перша віза Ради допоможе вам влаштуватись на роботу. Лишайте номер в коментарях або переходьте за посиланням під відео. Перша віза – про життя та роботу за кордоном.